Виступаючи нещодавно перед послами Європейського Союзу, міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Хукстра сказав дуже одну важливу фразу. Він сказав, що ми визначаємось не тим, про що ми говоримо, а тим, що ми реально робимо. Так от сьогодні уряд Нідерландів дійсно зробив дуже важливий черговий практичний крок. На додаток до тієї політичної підтримки, яку ми відчуваємо, починаючи з 2014 року, починаючи з перших років російської агресії, ми сьогодні отримали дуже важливу підтримку практичну. Для того, щоб протистояти російській агресії, потрібно не тільки робити заяви чи запроваджувати санкції. Найкращий спосіб протистояти російській агресії – це посилювати Збройні сили України. І сьогодні якраз саме це відбулося. Було прийнято рішення про надання нам зброї, оборонної зброї для нашої армії. І це не тільки бронежилети, а це і справжня зброя, яка буде використовуватись для захисту нашої держави на сході або в будь-яких інших частинах, там, де вона буде потрібна. Йдеться про снайперські гвинтівки, які Україна, запит на отримання яких Україна давно надсилала. І, звісно, останній розвиток безпекової ситуації продемонстрував, що нам ця зброя вкрай необхідна. І я дуже вдячний нідерландським партнерам за те, що вони прийняли рішення нам її надати.